концерт «Наш Івасюк». Концерт пісень Володимира Івасюка. Концерт відбувається вже п'ятий рік поспіль в місті Львові, і приурочений він річниці дня народження Володимира Івасюка. Шкода, що поки що цей концерт був тільки у Львові. От сьогодні дійсно, я вважаю, мега подія для Волиня. Перепрошую, ще був в Палаці Буде. Україна. Ні, був в Палаці, був Палаці Україна. Я дуже довго думав, чому б не випустити незнані твори Івасюка. Ну, тобто не «Червону руту», не «Водограй» і так далі. Хотілося зробити щось таке, щоб люди почули. Пропустимо, зробили «Шумить пшениця, як Дунай». Не кожен знає, тобто ті, хто грав колись на бандурі, можливо, є такі, ті знають, що цей твір був написаний для тріо бандуристів. Родзинкою з тих пісень, які я виконую, тому це є... Цікавим твором є «Колискова для Оксаночки». Вона вперше була на великій сцені озвучена. Ці твори подані в фантастичних аранжуваннях аранжувальника, який недавно, на жаль, відійшов від нас, Роман Мельник. І фактично Роман Мельник дав цим творам нове дихання багатьом з цих творів, які ви сьогодні почуєте. Thank you.